Здравствуйте, дорогенькі мої дітки. Та не тільки дітки, а й дорослі дивляться нашу чудову передачу. Ми з моїм котиком Ледацюшкою розказуємо вам кожен раз цікаві казки. І це не дивно, бо передача називається «Казки лірника Сашка». От я і є той лірник Сашко. От сьогодні буде така казка дивовижна і чарівна. Називається вона «Чорнокнижниця і її дочка». От жив був собі в одному селі чи місті один купець. Ходив із валками своїми, з обозами по всяких краях, товари возив. І от одного разу поїхав дуже далеку дорогу. І все ліс густіший, та дорога вуща, вже радив розвернутися, та не може. І заблудився в тому лісі виїхати, вже й дорогу втратив, сюди, туди вже стемніло. Коли це раптом із-за дуба виходить така страшна, закутана жінка, чарівниця. Каже: «Чоловіче, а що ти мені даси, якщо я тебе з цього лісу виведу?» Він вже перелякався: «Ти хто така?» Вона каже: «Я чарівниця, чорнокнижниця, всякі закляття знаю. І от за те, що я тебе виведу, віддай мені те, що ти вдома не знаєш». Подумав чоловік, подумав, каже: «Я такої і згоден віддати, так ніби все вдома знаю, добре, віддам». А вона й каже: «Дивись, я за обіцяним сама прийду». Тут же взяла його за руку, повела, тут і ліс розступився, дивиться, тут його і воли стоять, і коні, і обози, всі товари цілі, і пряма прямісінька дорога додому. «Я за обіцяним прийду, коли настане час». Їде він та й дивується, що ж то таке я пообіцяв. Коли приїжджає додому, а вдома, поки його не було, дружина сина народила. А він, Боже, бідний, думав, це ж я це сина пообіцяв, що робити? Уже він знає, що це син вже заповіданий. Та час іде, хлопець підростає, а він все чекає, коли та чорнокнижниця прийде. Та так і так вже всі знають, що це вже він сина пообіцяв. Коли хлопцю вже підріс, вже парубком став, коли це в один день прилітає під вікно та чорнокнижниця. «Ну, каже чоловіче, мусиш мені віддати те, що ти обіцяв. Віддавай сина, він у мене 3 служби зробить та й поїде додому. А не зробить, то у мене залишиться. Що робити чоловіку?» Заплакав бідний, а вона взяла хлопця за руку та й прямо по небу понеслася, і принесла його прямо до себе додому. А там серед лісу палац стоїть такий, та огорожа височезна. А кругом того палацу, кругом огорожі, на палях голови стирчать людські. Вона їй каже: «Оце ті, хто в мене тут служив та якоїсь служби не виконав, то їхні голови тут в мене і стирчать. Гляди, каже, дам тобі 3 служби. Як зробиш, відпущу додому. А не зробиш, то і твоя голова буде стирчати на цьому паліччі». Боже, хлопець бідний плаче: «За що ж мені така доля тяжка? Ну яка служба в тебе?» А вона каже: «Ось я тобі даю мішок маку, ось дечки за моїм палацом та лісок. Ти оцей ліс викорчуй за ніч, засій його маком, і до ранку той мак збери та принеси мені, якраз кутю буду солодко робити. Оце як хочеш, щоб за ніч було готове». Іде хлопець з тим маком та плаче: «Божечки, божечки, як же це цей ліс викорчує, тут за день, за ніч, та тут року не вистачить, та що цей мак посіяти? Боже, я пропав, вже й моя голова тут буде». Сів, іде, коли проходить коло, а там така висока вимурована вежа була. І коли хтось його гукає: «Хлопче, хлопче, пст, чуєш, пст, іди сюди, іди сюди». Він гуль-гуль, нікого нема, підходить під ту вежу, дивиться, а там таке високе загратоване віконечко. І звідти дівчина виглядає. Каже: «Хлопче, тако видолубай тут камінь, розбий, щоб я могла вийти, тут замурована». А що йому? Він подивився, нікого нема. Він сюди-туди знайшов якусь там, якусь палицю. Та й тако камені виколупує один, другий, третій, та й видолубав діру. А вона вилазить. А глянув, така гарна дівчина ж, така симпатична там, в джинсиках така, ну, гарненька. «Ти хто такий?» вона питає. Він так і так розказує: «Я ось батько мій пообіцяв мене чорнокнижниці, та вона мене забрала». А вона каже: «Це мати моя». Він аж сам злякався: «Та ти не бійся, каже, це вона мене замурувала, бо я краще за неї чарівниця, то хотіла, щоб я тут померла, а ти мене звільнив, визволив. Знаєш що, я тобі допоможу.
як я тобі допоможу, то доберемося додому, то візьмеш мене заміж. Добре. Подивився, добре, як визвали, що чув, ще гарненька така, домовились. Яка там твоя робота? Так і так, він каже, що треба все цей, отой лісок викорчувати та засіяти мак, а назавтра зібрати його, столочити і принести. О, каже, лягаюся, ото, пішли в кущиках, там ляже спати, до ранку все буде. Він ліг спати, вона в долоні тричі плеснула, тут же слуги назбігалися, вона наказала ліс викорчувати швиденько і там оцей мак засіяти, щоб до ранку був. На ранок вона пішла там, той мак цяк-так позрізала, та й цілий мішок того маку натрусила, другий та третій. А такий мак, о, такий як горох здоровий, такий, такого ніколи ніде не купить. Притяг той хлопець один мішок, другий, третій, четвертий. Чорнокнижниця дивиться, гуль, точно, ліс викорчений, поле стоїть. Ге, каже, де це таке? Друге тобі таке, от що зробити, отам за тим лісом та є болото. То ти те болото за завтра, за ніч, за день висуши. На тому місці все я тобі даю просо, насій просо та звари мені на ранок кашу. О! Іде той хлопець до тої дівчини, та й, де ти там? Вона, пс, хлопче, я тут, іди сюди. Що там мати загадала? Та каже, так і так, треба те болото висушити та просо насіяти, та щоб кашу зварити. Е, каже, я давно те болото вже хотіла сама висушити, бо комарів повно кусаються. Лягай спати, все буде. Ліг він спати, вона тут же в долоні плеснула. Нас зліталися слуги, божечки, скільки. Вона каже, так, швиденько, хлопці, оце болото мені висушити, меліорацію зробити, викачати воду, посадити просо і на ранок мені натовкти, щоб я кашу зварила. До ранку попрацювали сюди, туди, швиденько притягли просо, щоб вона ще столкла, його і кашу зварила. Прокидається хлопець, а там уже казаночок каші є. Неси, каже, матері моїй. Приніс він, чорнокнижниця каже, ну ти диви, і це зробив. Ну, тепер же, каже, останнє, як зробиш, то буде все. Піймай мені золоту пташку. Іде хлопець та журиться, думаю, ну, де ж ту пташку знайти? Прийшов до тих чагарів над річкою. Дівчина, де ти? Вона, пс, іди сюди. Що мати загадала? Та, каже, загадала золоту пташку піймати. Каже вона, оце то та загадка тяжка дуже. Ну, та нічого, справимося. Пішли зі мною. І приходять до високої-високої гори. А там така нора в ній. Дівчина їй каже, я зараз піду в цю нору і буду звідти золоту пташку виганяти. А ти, щоб не вилетіло, ти піймай оце. Добре, каже, чекай, хлопець. Полізла дівчина в ту нору, чекав. Коли з цієї нори змій вогненний вилітає, вогнем дише. Хлопець злякався, за камінь змій полетів. Коли дівчина виходить, а що, хтось вилітав? Він каже, змій. Чу, дурниця ж та пташка була, підскочити вхопити, вона маленька, то тільки так виглядала, що змій. Ну тепер, каже, золотої пташки вже немає. Що ж робити? А знаєш, от що зробимо. Я сама перекинусь на золоту пташку. Ти принеси, тільки матері моїй не давай, так на лавку поклади. Вона тебе відпустить. А ти кажеш, що за службу ти ж маєш додому добиратися, хай вона дасть тобі коня. Тільки бери... Поведе в стайню, бере не самих кращих, а в самому кінці, в останній, там такий стара шкапа, ледве беззубий, кульгавий кінь, отого і бери. Здивувався, а для чого? От я знаю, для чого, бери. Тільки, каже, як будеш брати коня, що візьми з собою щітку, візьми з собою гребінь, яким коня розчесують, і візьми таку попону, яким коня накривають. Прийшов хлопець зранку, несе золоту пташку. Та каже, ось я все зробив, тітонько. Вона дивиться, боже, як це так зробив? Він каже, ось та й на лавку кинув. Вона каже, ну раз так зробив справи, добре, вертайся додому, я тобі дозволяю. А він каже, пані матко, а мені якогось коника додому добратися? Каже, ну добре, за твою службу коня не жалко, пішли вибереш собі. Та й веде на стайню, а там коні такі боски, один краще другого, оцього бере золотою гривою, або цього із срібними копитами, такого-такого. Він каже, ні, знаєте, я вже отам в кінці, ота стара шкапина нещасна, я ту візьму. А вона сміється, дурна, що не здалася. Бери хорошого. Ні, каже, тільки цього хочу. Ну, бери цього. Бере він того коня нещасного, каже, я що все візьму. Щітку, гребінь та і попону. Та бери, що хочеш. Взяв він те все, виходить. Та й тихенько за ворота пішов. Тут його дівчина нас доганяє. Ну, каже, тепер сідаємо на цього коня та тікаємо, бо як мати побачить, що золотої пташки нема, вона нас здогадається, біда нам буде. Як же ми на цьому коні поїдемо? Каже, не бійся, сідай. Сіли, тільки сіли на того коня, а він перетворився на такого. Ой, Боже, по небу летить здоровенний, гарний, красивий,
Золота грива, срібні копита за ним. Женуться вони, прямо по небу летять. Коли це чорнокнижниця гульк, а пташки золотої нема. А, то це вони мене обдурили. Ану, слуги мої, несімося за ними. Хто там йому допомагав, уб'ємо їх. Летять по небу чорнокнижниця, за нею слуги її. А дівчина каже, а тепер кидай за собою щітку. Кинув він щітку за собою, ліс за ними густий взявся. Так він на той ліс чорнокнижниця слугами напоролася, давай через той ліс пробиратися. Вона пробилася, і вірний слуга з нею, а решта в лісі лишилися. Знов доганяють. Дівчина каже, а тепер кидай за собою гребінь. Кинув хлопець гребінь, гора за ними сталася. Долетіли до тої гори, чорнокнижниця проскочила, а слуга на горі залишився. Вже знов доганяє. А дівчина каже, а тепер кидай за собою оцю попону. Кинув він, і утворилося велике море. Вони перелетіли конем, а чорнокнижниця долетіла та й бульк в воду і втопилася. Приїхав хлопець з дівчиною додому на такому коні баскому. А батько з матір'ю раді, каже, ми тобі вже підшукали невістку, коли повернеться. Ні, каже, ось моя дівчина, яка мене врятувала. На ній і одружуся. Одружилися вони та живуть щасливо. Вам казочка, а нам з котиком ледаченьким нашим бублички-в'язочка. З цим же лишайтеся здорові, до побачення.